Цьогоріч на традиційній наразі вже 10-й за ліком ювілейний внутрішньоклубний турнір Нікопольського спортивного клубу «Карате Шафран», який зібрав понад 150 своїх вихованців віком від 4 до 13 років, у якості почесного гостя завітав їхній земляк, голова Федерації карате Дніпропетровської області і засновник благодійного фонду «Майбутнє Нікопольщини» Руслан Олійник. Разом з заступником голови спортклубу «Електрометалург» Миколою Гаманом вони взяли участь та привітали у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників, суддів та уболівальників. Отношусь к клубу «Шафран» дуже положительно, потому что это Никополь, это мой родной город. Ни одно мероприятие я не пропускаю. Поэтому я всегда здесь, я рядом. И стараюсь так, чтобы в наших дітей все получалось и все проходило на хорошем уровне. Далі велика кількість юних вихованців отримали, хто перші у своєму житті розряди. Хтось за час тренувань і занять у спортивному клубі «Шафран» встигли значно підвищити власний рівень і ступінь кваліфікації. Адже на сьогодні нікопольці – одні з лідерів з цього виду спорту не лише в регіоні, але й на теренах держави. Чи варті тільки останні їхні здобутки? Вони переможці загальнокомандного заліку відкритого Кубка Дніпра у Києві на всеукраїнських іграх єдиноборств «Combat Games». На їхньому рахунку дві бронзові нагороди, таку ж кількість медалей подібного гатунку, а також три срібні, здобуто ними за підсумками етапу вітчизняної прем'єр-ліги, де брали участь понад 1000 спортсменів. І це тільки початок року. Тому і не дивно, що тренер клубу Дмитро Вакуленко і його підопічна Лєра Велика входять до топ-10 кращих спортсменів міста. А того дня голова Федерації карате Дніпропетровської області, засновник благодійного фонду «Майбутнє Нікопольщини» Руслан Олійник удостоїв відзнаками, дипломами та призами велику кількість своїх юних земляків, для яких, окрім цього, він підготував особливий подарунок у вигляді відкритого Кубка області з карате, змагання кого цієї неділі, 24 березня, зберуть під дахом спорткомплексу «Електрометалург» провідних атлетів не лише регіону, але й прилеглих областей. Так що буде на що подивитися, зрештою, як і себе показати. Це лично моє рішення. Я вирішив і зробив. Ми проводимо Кубок в Дніпропетровській області вперше в місті Нікополі за всю історію існування карате. Я хочу, щоб в Нікополь приїхали імениті спортсмени з хорошим опитом, які зможуть показати нашим діткам нове, качественне направлення в карате і зможуть вести наших дітей далі.